Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, до нашої розмови доєднується. Добрий день, пане Святославе. Дякую, що ви разом з нами. Доброго дня. Ми про газ говоримо, про подорожчання майже в шестеро. Є інформація, тут «Нафтогаз» оприлюднив ціну на газ, так, від постачальника «Останньої надії». Президент запевняв, що для населення питання вирішене з тарифами, що не буде скакати ціна. А так видається, от, що понад 600 тисяч, на секундочку, домогосподарств заплатять більше. Ну, дивіться, це така трошечки, ну, не те, що маніпуляція, але, може, непорозуміння. Всі компанії, котрі постачають газ населенню, мають так звані трирічні контракти, в межах котрого вони пропонують якийсь певний тариф. Є компанії, котрі банкрутують або відмовляються виконувати свої зобов'язання перед своїми постачальниками, і для них існує так званий постачальник останньої надії, роль котрого поставлена на покладена на «Нафтогаз». І «Нафтогаз» зобов'язаний десь взяти газ і, відповідно, поставити тим споживачам, на котрих він не розраховував, формуючи свої запаси на зиму. Тому завжди існувала ця ціна ПОНу, вона просто перестала бути регульованою з 1 грудня, і, відповідно, зараз одинокова ціна, яку пропонує «Нафтогаз України», це 45 гривень за кубометр. Це дуже багато, так. Але, знову ж таки, ті споживачі, чий постачальник дотепер виявився ненадійним і не виконує свої зобов'язання, вони, в принципі, можуть взяти і підписати угоду з «Нафтогазом», довготривалу угоду на 3 роки, отримати цю ціну і мати спокій. Тому я не розумію цього ажіотажу. В принципі, можна піти підписати цю угоду, трирічний контракт з «Нафтогазом» чи з іншим, зрештою, постачальником, котрий виконує свої обов'язки, і не мати цієї ціни. Зрештою, ціна газу 45 гривень, ну, тобто функції постачальника останньої надії, постачальник останньої надії може виконувати для конкретного споживача 2 місяці. Так чи інакше, після цих 2 місяців споживач мусить собі знайти іншого постачальника. Тому чому це не зробити вже зараз, я не бачу з цього приводу проблеми. Чому до цього не підготувалися, ну, наперед якось прогнозовано, щоб цього зараз не було, от в такому, якомусь галопом не вирішувалося це питання? Ну, в принципі, підготувалися, поклали функцію виконавця цієї ролі постачальник останньої надії на «Нафтогаз». Тобто є компанія, яка готова в будь-який момент підхопити і газ поставити. Тобто, як на мене, це і є готовність підстрахувати ті компанії, котрі своїх обов'язків не виконують, чи зобов'язань не виконують. Ну, а ціна, яка є, тобто тут вже нічого з цим не зробиш. Ну, а самого газу ще нам наскільки вистачить? Кажуть, що у владі дуже сильно сподіваються, що зима буде не дуже холодна. Але сніг вже он сьогодні випав. Ну, так вже ж грудень, слава Богу, то вже й пора снігу падати. В нас цього року виявився теж аномально неочікувано теплий листопад, що нам дало можливість все-таки зекономити газ, бо очікувалося, що витрати будуть більшими. Разом з тим, якщо у нас зима не буде надто холодною, то нам цього газу вистачить. Але проблема в тому, що за дефіциту вугілля Україна прийняла рішення палити газ на теплових електростанціях, і частину газу ми використовуємо для генерації електроенергії. І от якщо ми будемо занадто багато використовувати газу на генерацію електроенергії на теплових електростанціях, то нам в кінці лютого, на початку березня, може не вистачати газу на потреби опалення. Я не буду говорити, якою є вартість електроенергії, генерованої з газом, котрий коштує зараз просто космічних грошей. Відповідно, так само космічних грошей коштує електроенергія, генерована з цього газу. Це вже наступне питання. Але, ну, газу для опалення, якщо ми не будемо забирати занадто багато для генерації електроенергії, нам би мало вистачити. Хоча, знову ж таки, під кінець лютого, на початку березня, ми можемо мати клопіт, якщо буде холодний кінець лютого, і початок березня теж може бути холодним. Минулого року була така ситуація. Пане Святославе, дякую дуже, що доєднались. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України.